Дякую, Руслана Володимирівна. Всім доброго дня. Слава Україні. Природно, що всі ми пережили і продовжуємо переживати величезні потрясіння. Ну і в зв'язку з цим багатьох нашій свідомості відбувається великий хаос. Це закономірні процеси, закономірні речі, але те все, що в нас зараз сприймається як перевернуте з ніг на голову, так важливо розуміти, тому що і, мабуть, багато хто з вас перебуває в певних станах, відчуває, як змінюються стани, і не всі можуть давати раду собі. Ну і тим більше нам доведеться працювати в таких умовах, в умовах стресових, і важливо розуміти про себе, що відбувається. Не вимагати від себе багатого, тому що ми теж люди, живі люди, і в нас свої переживання, свої ресурси. Не вимагати від себе багато, це перше, і природно не вимагати від студентів теж багато. Ну і я хочу зараз спробувати вам пояснити взагалі на цій зустрічі, що коротко пояснити, так, що відбувається з кожним з нас. Що можна з цим робити, як можна давати цьому раду, ну і природньо, як побудувати процес наш освітній, аби він був максимально ефективний, корисний усім, і нам, і студентам. Я, з вашого дозволу, вімкну невеличку презентацію, так, щоб було легше сприймати те, що я хочу сказати. Скажіть, будь ласка, чи вам видно? Так, видно, Оксана Володимирівна. Я от хочу розпочати з такої картинки. Я не знаю, хто є автором цієї картини, але якраз вона дуже гарно показує те, що відбувається всередині людини в такому стані, в якому ми зараз перебуваємо. Ілюстрація показує, так, як все перевертається з ніг на голову. І природно, що в такому стані, як людина сприймає світ, отак вона його сприймає, як на цій картинці. Щось перевернуте, щось вона не може бачити, так? Щось, якісь аспекти залишаються в її сприйнятті, і вона адекватно може реагувати, і так далі. Тобто це от та ілюстрація, щоб кожен з нас розумів, що відбувається з нами, ну і що відбувається з нашими студентами, з якими нам доведеться вже от працювати. Зізнаюся, ну так поділюся трошки досвідом. В перший день війни, це був четвер, до мене відразу написали студенти, десь після обіду, що вони хотіли би, щоб ми з ними займалися і навчили їх певним навичкам надання першої психологічної допомоги, бо вони цього потребують і бачать в цьому потребу. Тому те, що відбувалося в перший день, в другий день, так, і як студенти знайшли ті ресурси, і як ми шукали ті ресурси з Вікторією нашою Кондратюк, з нашою психологинею, аби контактувати, взаємодіяти, підтримувати. Ось, тому маю чим поділитися трошки, тому що ми з перших днів працюємо зі студентами, працюємо в умовах онлайн, і маємо деякі вже бачення, так, що ефективно, що неефективно, що варто, а що не варто робити на таких заняттях. Ну і коротко, як я хотіла би побудувати нашу зустріч, якщо будуть якісь інші пропозиції, вони безумовно приймаються. Отже, хотіла би почати з того, як стабілізувати наш стан. Зараз так коротесенько про план, а потім ви скажете, можливо, щось підкоригувати. Тобто, що відбувається з нами, аби розуміти, тому що від цього буде залежати, як ми будемо підбирати відповідний матеріал, як ми будемо будувати наші зустрічі і так далі. Вчора на зустрічі з Дмитром Михайловичем прозвучала така ідея, такий запит, що як спілкуватися зі студентами, яким має бути викладач під час війни, ну так умовно я це питання окреслила для себе, тобто якими нам важливо бути, що від нас очікують студенти, це теж дуже важливий момент. І основні проблеми, з якими ми можемо зустрітися
на заняттях зі студентами. Це теж хотілося би проговорити, тому що ми вже бачимо ті проблеми і пробуємо підбирати деякі шляхи їхнього вирішення. Ну і якщо, звичайно, будуть питання від вас, якісь конкретні запити, конкретні коментарі, то ми тут для вас, для того, щоб всім разом проговорити ці моменти, тому що досвіду викладання у війні ні в кого немає. Так, і ми всі будемо зараз в цьому разом вчитися, але те, на що важливо звертати увагу, то хотілося би поділитися. Так, і хочу вас зараз попросити, аби ви в чаті позначили, от в якому стані ви зараз перебуваєте, від 0 до 10. Якщо би так оцінити ваш рівень тривожності, ваш рівень стресу, від 0 до 10. 0 – це якщо абсолютно спокійний, повністю володію ситуацією і абсолютно нічого там не змінилося, там, скажімо, 0, 1. І 10, зрозуміли, за шкалою, 10 – це якщо взагалі не можу себе взяти в руки, не знаю, що зі мною відбувається, з якого боку приступити до цього навчання, тобто великий рівень тривожності і так далі. Це так, щоб я зорієнтувалася. Угу, я бачу, 5 є, 9, 8, 7, 5, 4, 6, 7, 8. Угу. Дякую вам. Природно, що хтось справляється, це закономірно. Я зараз спробую чуть-чуть пояснити, чому хтось справляється, а хтось гірше справляється. Це все нормально. Ось, і давайте так для початку, щоб включитися трошечки в наш процес, тому що у всіх хаос, ми відвикли трошки від оцих таких освітніх процесів. Таку на 2 хвилинки невеличку вправу практичну, аби ми зараз змогли трошки сконцентруватися на тому, що буде відбуватися, щоб наші думки не літали десь, а щоб ми трошки цей наш розум сконцентрували. Хочу вас попросити сісти зручно, подихати, можемо робити це разом, зробити глибокий вдих на 1, 2, 3, на 1, 2 затримати, на 1, 2, 3 видих, знов затримати і вдих, видих. Спостерігайте, будь ласка, за тим, як ви дихаєте. Дих, затримали, видих. Зробіть так 3-4 рази. І зараз, будь ласка, зверніть увагу на свої долоні. Подивіться на свої руки, на свої долоні. Поспостерігайте за ними, за шкірою, який вона має колір. Можливо, там є дрібні зморшки, може, якісь потертості і так далі. Можете подивитися на ваші долоні під різним кутом, трошки їх повернути. Як вони виглядають, коли на них падає світло, тінь. Можете натиснути пальцем на вашу долоню, натиснути на нігті, подивитися, як вони змінюються, коли ви на них натискаєте. Можете зосередитись на повітрі, яке оточує на ваші долоні. Можете поспостерігати, що під шкірою. Вени, сухожилля. Зараз, будь ласка, зосередьтеся на дрібних деталях вашої долоні. Це може бути кінчик пальця, можливо, якась точка.
Зробіть глибокий вдих, видих. І можна повертатися до нашої зустрічі, до тут і тепер. Ця вправа, вона що допомагає? Вона допомагає зосередитися, що ми зараз тут і тепер. Щоб наш розум не бігав десь, тому що в цій ситуації він може часто бігати. І це не для того, щоб забути про решту світу, про те, що зараз відбувається в решті світу, а для того, щоб шукати рівновагу, щоб балансувати. І продовжуючи, я знову поверну презентацію. І почну, мабуть, з того, що важливо розуміти, як ми можемо турбуватися про себе в цей час і турбуватися про наших студентів. Я буду про це говорити, але зараз хочу та картинка така, яка може просто зберегтися в нашій пам'яті надовше. В цій картинці є такі чотири основні стихії. І за допомогою цих основних таких чотирьох стихій ми зможемо групувати різні методи, техніки, вправи, які можна буде застосовувати і для себе, і для студентів під час наших занять. Тому я зараз почну, так? А просто ця картинка, щоб ми запам'ятали, що ці всі техніки можна поділити на дихання, на уяву, воду, тіло, тобто ми можемо щось робити з нашим диханням. Важливо пити воду, чай, водичка завжди має бути біля вас. Тобто ви, мабуть, чули неодноразово про це і по телебаченню всі говорять, чому важливо зараз багато пити. Тому що коли стрес, наш організм працює в такому прискореному режимі, нам важливо пити багато води. Ну і крім того, коли ми робимо маленькі ковтки, в нашому горлі є закінчення блукаючого нерва, і коли ми ковтаємо, він подразнюється, блукаючий нерв взагалі відповідає за розслаблення. Коли ми ковтаємо, він подразнюється, посилає сигнали до нашого мозку, і ми потихеньку починаємо розслаблятися. Тому для цього підійде водичка. Завжди має бути біля вас, і студентам про це теж нагадувати, я потім скажу, таку пам'ятку залишимо для вас. Або чай, ну не бажано кава, тому що вона і так, ми і так достатньо збуджені, так, водичка, чай, або людяники, звичайні людяники, тому що ми коли будемо їх теж розсмоктувати, набирається слина, ми ковтаємо, подразнюється блукаючий нерв, і так людина заспокоюється. Ну, це для початку. Загалом, що важливо розуміти для нас, і я хочу про це зараз сказати, чому я зараз хочу коротко вам пояснити, що відбувається з нашими організмами взагалі. Тобто те, що ми всі переживаємо стрес, тут ні в кого сумнівів немає. Кожен всередині пережив шок, маленьку смерть, тому що хтось щось втратив, втратилися можливості, втратилися надії. Втратився спокій, не говорячи вже про якісь інші конкретні втрати. І стрес ми ще будемо взагалі довго переживати, навіть якщо війна сьогодні закінчиться, так все рівно будуть наслідки, про які важливо розуміти. Я зараз хочу коротко озвучити наслідки переживання стресу на психічному рівні, тому що ну, є наслідки так на тілесному рівні, в нас притуплюється слух, нас ослаблюється зір, є так зване тунельний зір та тунельне мислення, коли там людина на щось одне може дивитися, іншого не помічати. Це все важливо розуміти. Ну, але, зокрема, важливо розуміти, що відбувається з нашими процесами когнітивними і, відповідно, з процесами наших студентів. Так, оця середня колонка, якщо вам добре її видно, це те, про що я зараз хочу сказати. Тобто, і в нас, і в студентів порушується концентрація уваги. Сподіваюся, що вже хтось це на собі відчув, той, хто був чутливий до свого організму, що ми можемо бути до чогось неуважні. Це закономірно і це нормально в такій ненормальній ситуації. Часткова
взагалі порушення пам'яті. Та, людина гірше запам'ятовує, може взагалі щось забувати. Навіть ті речі, можливо, там якісь дати, якісь поняття, якісь дефініції, які для нас до війни були звичними, ми можемо зараз забувати. Так? Тобто пригальмовуються наші процеси, нам важче може бути пояснювати деякий матеріал, і це теж нормально. Дратівливість, яка пов'язана із тим, що якісь шуми, якісь запахи можуть нас сильно ніби як вибивати, та, із нашого ритму, тому що взагалі загострюється наша чутливість. Порушується логіка, порушується швидкість мислення, порушується критичність мислення. І це ті моменти, які важливо викладачам розуміти і пам'ятати, коли ми будемо там підбирати завдання для наших студентів і так далі. Тобто враховувати їхній психічний стан. Ну і, звичайно, що, чому це все відбувається? Є така, так коротко, це не лекція для вас, але просто дуже коротко. Є так звана модель триєдиного мозку Макліна, її сьогодні часто згадують, так, щоб образно уявити просто, що з нами відбувається, як працює наш мозок. Тобто умовно виділяють в ньому три таких частини, умовно, я наголошую, да, стовбурова частина, так званий рептильний мозок, мозок рептилії. Стовбурова частина відповідає за всі життєво необхідні функції – дихання, травлення, обмін речовин, тобто ми нею не управляємо, ми її не контролюємо, вона сама по собі, вона така автономна. Ось, і те, що відбувається з організмом, від нашої волі не залежить, і від наших бажань не залежить. Так? Мозок савця умовно, це лімбічна система, або проміжний мозок, середній мозок, його ще називають емоційний мозок, тому що на цьому рівні включається дуже-дуже багато різних емоцій, страх, злість, роздратування, так, тривога, ну і інші емоції, емоційний мозок. І мозок, власне, вже логічний, умовно, да, те, що пов'язано із нашою здатністю контролювати ситуацію і впливати на ситуацію, усвідомлювати і контролювати. Дивіться, в стресовій ситуації, в такій гострій стресовій ситуації, яку ми пережили і зараз переживаємо, взагалі логічний мозок відключається. Він відключається або, ну, або зовсім відключається, да, якщо це раптовий стрес, або дуже-дуже погано працює. І це потрібно запам'ятати. Це означає, що ми не можемо не все можемо контролювати, ми не можемо включати наші вольові зусилля там, де потрібно. Тобто ці всі процеси, вони ускладнюються. Це потрібно теж пам'ятати і розуміти. Натомість включається наш рептильний мозок, як ми його називаємо, і емоційний мозок. Так? Тобто дуже багато емоцій може бути, і, або взагалі якихось таких процесів, які ми навіть не можемо повністю контролювати. Наприклад, там відчуття ступору, коли людина заціпеніла і не може не поворухнутися нічого, або навпаки надмірне збудження. Дивіться, наступний слайдик коротенько показує наш звичний ритм життя, як ми колись приблизно жили до війни, і яка була наша психофізична активність. Тобто тут я курсором показую, ми десь проснулися, так, випили чаю, кави, наша активність піднялася, ми нормально працюємо, потім трошки втомилися, активність наша впала, ми відпочили, наша активність знов піднялася. Ну і, в принципі, так впродовж дня ми нормально, стабільно могли функціонувати. Що відбувається в стресовій ситуації? Тут є три варіанти, ну, два таких основних, та, ви, мабуть, теж про них чули. Перший варіант – це коли там людина завмирає, так? Завмирає, і її рівень активності різко падає. Тобто вона знаходиться в такому стані ступору, загальмованому стані. Ось на цьому графіку видно, що рівень активності різко впав, тобто за межі нашого нормального функціонування. Є категорія осіб, це залежить і від нервової системи, і від там, попередньої втоми, можливо, якісь ліки люди приймають, тобто багато факторів на це впливає, але людина може, ну, студент, ми, викладачі, можемо бути в такому стані ступору, коли ми не можемо
ефективно взагалі думати, в нас всі процеси пригальмовуються. Що в такому випадку, як можна трошки розколихнути, як можна включити наш емоційний мозок? Тому що коли людина в стані ступору, вона знаходиться в тому на рівні, тобто працює мозок лише на рівні того рептильного мозку. Так? Тобто ми дихаємо, в нас б'ється серце, є якісь певні процеси в організмі, але вони самі працюють. Тому, якщо людина в ступорі, що може допомагати? Тут важливо включити емоційний мозок. Є певні техніки, як це зробити. Ну і перша така, та, що завжди під рукою, це дихання. Дихати. Ну і просити дихати студентів час від часу. Нехай дихають. Навіть можна приписувати те, як колись лікар, те, як лікарі приписують. В лікарні там 5 разів на день, по 2 хвилини ми дихаємо. Отак, як рецепт лікаря. Аби стабілізувати наш стан, ну і аби цей стрес не мав негативних наслідків в майбутньому. Тобто можна подихати, є певні техніки дихання, я пізніше про них скажу. Можна натискати на певні точки, це так звані больові точки, які можна теж використовувати, якщо вам мене видно зараз, я певні є больові точки. Можна натиснути на оце місце між великим пальцем і вказівним. Натиснути так, щоб трошки боліло. Воно там є больова точка. Якщо ми туди натискаємо, так сигнали подаються до мозку, наш мозок трохи запускається, і ми з стану ступору потихеньку виходимо. Так звана больова точка знаходиться у нас під носом, між верхньою губою і носом. Туди теж можна натиснути так, щоб до легких больових відчуттів натиснути. Наступна точка під нижньою губою, отам, де така ямка між підборіддям і нижньою губою. На ту точку натискаємо 4-5 секунд, відпускаємо. Точка між бровами, між брів'я, теж натискаємо. Десь на 4-5 секунд відпускаємо. В такий спосіб ми виходимо із стану ступору і те, що ми можемо просити робити студентів, якщо вони відчувають якусь загальмованість. Так, наступна реакція, інша реакція, яка може бути на такий гострий стрес, це збільшення рівня активності, коли людина надміру збуджена, надміру активна. В неї може бути, тут теж різні, тут вже включаються емоції, багато емоцій. Вона може сильно злитися, вона може навіть кричати. Навіть студент от може сказати, я цього не можу слухати, я цього не переношу, да, та скільки можна. Тобто його реакція може бути така. Ну, скажімо так, це була би не зовсім адекватна реакція в мирний час, але в теперішній час нам важливо спокійно реагувати на такі прояви, тому що є на це різні причини, ну і, зокрема, це оцей гострий стрес, про який зараз йдеться. Що робити в такому випадку, якщо людина надміру збучена і її рівень активності настільки вже великий, що вона теж не може його контролювати в нормальному стані? В такому випадку важливо включити так званий логічний мозок. Дуже легко і просто це зробити, якщо ми попросимо або задамо якісь запитання для студентів. Дуже просте, але так, щоб ми трошки подумали. Наприклад, назвіть, будь ласка, 3 улюблених ваших кольори. Чи улюблений колір. Тобто це можуть бути питання будь-які, але які би містили, ну, бажано якісь цифри, там, назвати певну кількість якихось об'єктів, які зараз у вас знаходяться на столі, чи там назвати 3 улюблених пісні, які ви любили, там, чи любите, да? 3-4, я так умовно кажу. В такий спосіб, це легко, це не є якесь таке, що згадайте якусь там теорему, чи згадайте, коли була якась там битва, чи ще якесь визначення згадайте. Це просто такі елементарні питання, але які трошки запускають наше логічне мислення і наш логічний мозок. Так, що ще можна тут зробити? Да? Тобто назвати якісь предмети в певній кількості.
Це не можуть, не повинні бути питання, на які можна відповісти так чи ні, там є зараз перед вами щось так чи ні. Ні, ці питання вони не включають нашу логіку, тут важливо, що щось було, якісь цифри, та? Або порахувати у зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тобто це з одного боку легко, але з іншого боку воно трошки змушує нашу волю і нашу свідомість включатися. Ну і я в кінці теж, якщо в нас лишиться час, то ще поділюся іншими такими техніками, методами, які варто і потрібно використовувати для всіх нас і для студентів на заняттях, у тому числі у такий час. Так, ну і тепер про, мабуть, те, що найбільше цікавить викладачів, так, як от почати це заняття, на що звертати увагу, що важливо розуміти. Що важливо розуміти? От, скажімо, так, як ми спрацювали студентами з першого дня війни і дотепер працюємо. Що важливо? Найголовніше в цій ситуації – це атмосфера довіри. Бачите, є викладачів різна позиція. Є викладачі, які там могли бути, і це їхня могла бути звична позиція над. Тобто, що я розумніший, розумніша, я вища, да? Я більше знаю, я пройшла певний шлях, пройдете ви, от тоді. Ну, тобто, багато хто з викладачів міг бути в позиції над студентом. В цьому випадку така позиція не бажана. Так, в цьому випадку, тут я завжди порівнюю, коли ми там з нашими студентами-психологами спілкуємося, тут важливо розуміти, що людина в ситуації кризи, в ситуації гострої кризи, да, яку ми зараз переживаємо, незалежно від її паспортного віку, вона попадає в позицію дитини. І ми з вами, чи там нам 40, чи 50, ми попадаємо в позицію, внутрішню позицію дитини. Що це мається на увазі? Тобто нам стає страшно, ми хочемо, щоб про нас хтось потурбувався, щоб нас хтось захистив, щоб хтось знайшовся сильніший за нас і так далі. Тобто це те, що характерно для дитини. І тут природньо ми люди, і ми теж можемо опинятися в такій позиції і внутрішньо відчувати ці всі відчуття, які характерні дитині, але водночас ми дорослі. І тут важливо розуміти, що ми можемо, я зараз говорю про внутрішній наш стан, да, бути своєрідним батьком, тобто в батьківській такій позиції для дитини, мається на увазі. Да, бути як батько, як батьки, як мама, тато, да, мається на увазі, що є батьки різні, можуть бути критикуючі, там, не, що ти боїшся, та перестань, та що це таке, та візьми себе в руки. Да? Тобто це такі вимогливі батьки, які нібито мотивують, їхній мотив такий є, щоб якось стабілізувати цю ситуацію. Але в такому випадку це не ефективно. Це буде закривати від нас наших студентів. Тобто тут важливо бути приймаючим батьком, розуміти, що відбувається. Приймаючим і надихаючим. По природні ми можемо від студентів щось вимагати, там виконайте те-то, зробіть таке-то завдання, і ми вимагаємо це зробити. В такій ситуації, яку ми зараз переживаємо, це тактика неефективна, так? Вона буде викликати в студентів лише обурення, злість і взагалі небажання відвідувати заняття, і вони потім знайдуть 100 причин, чому вони не ходили на заняття, так? Тобто в них буде опір. Важливо надихати і приймати те, що вони зараз відчувають, що їм може бути страшно, що вони втомлені, що вони не можуть сконцентруватися. Ми їх розуміємо, тому що ми теж в такому стані, і разом ми будемо з цим справлятися. Тобто ми зараз разом, ми вас розуміємо, і ми разом будемо з цим справлятися. І далі я скажу, що рекомендуємо ми, зокрема, от виходячи з того досвіду, який ми отримали з Вікторією Кондратюк,
що ми рекомендуємо на заняттях. Так? Тобто дуже важливо триматися разом, так, це запам'ятати. Я до цього повернусь, або так відразу пройдуся по цих пунктиках, що мається на увазі. Тобто бути неупередженим, приймати різні прояви студентів без критики. Природньо, якщо, наприклад, буде студент своєю риторикою, да, ображати чи принижувати, чи зухвало відноситися там до інших студентів, а такі є прояви, так, ну то тут теж потрібно втручатися, але ну, я прописала, як це бажано робити. Буде така пам'ятка для викладачів, як реагувати на якісь такі прояви поведінкові, вербальні, які ну, небажані і неприйнятні в цій ситуації. Так? Проявляти щирий інтерес. Що з вами? Де ви зараз? Що відбулося? Як ви справляєтеся? Підтримувати, турбуватися, ну і по можливості, якщо ми можемо чимось допомогти, то запитувати, чим я можу тобі допомогти зараз, да? Чим я можу допомогти вашій сім'ї і так далі. Тобто тут дуже важлива така взаємотурбота один про одного. Так. Ну а тепер оця пам'ятка, яку ми склали з Вікторією Кондратюк для викладачів, яка, сподіваюся, теж буде корисна і трошки зорієнтує, як можна будувати заняття. Дивіться, що тут важливо. В стресовій ситуації, я вже про це говорила, наш розум бігає. Ми в хаосі, і студенти в хаосі. Тому тут максимально потрібно структурувати, тобто робити щось таке, яке би було стабільним, рутинним, яке би повторювалося щодня, щоразу. Воно тоді буде повертати нас до реальності, і студентів до реальності, буде включати, ніби як заземлювати їх в тут і тепер, да? В безпеку, тому що якщо ми знаємо, що відбувається, якщо я знаю, що буде, з'являється відчуття безпеки. Якщо ж там людина не знає, що буде, і щораз вона опиняється в такій ситуації невизначеності, це додатковий стрес, і студенти додатково будуть стресувати або опиратися, протестувати і так далі. Отже, що важливо, ми кожне заняття наше, яке проводили і зі студентами, так, починали з того, щоб нагадували студентам про те, що зараз дуже важливо, що ми всі переживаємо потрясіння, так, і тому зараз дуже важливо турбуватися про себе, турбуватися про свій стан фізичний, психічний. Тому, будь ласка, візьміть з собою водичку, хто не взяв чай. Візьміть з собою папір, ручку, так, потурбуйтеся про своє зручне робоче місце, щоб у вас там все було необхідне. Цю фразу важливо повторювати і з цього починати кожне заняття. Так? Воно буде стабілізувати з одного боку, а з іншого боку вони будуть відчувати нашу турботу про них, що ми люди і ми дбайливі, і ми розуміємо, що кожен з них відчуває. Ну і про себе при цьому теж турбуватися. Також, от коли в нас вже там буде перше заняття в понеділок, в мене, наприклад, теж перша пара в понеділок, що важливо? Важливо відчувати взагалі в кризовій ситуації, оскільки людина – соціальна істота, людині в кризовій ситуації, аби відчувати, знову ж таки, безпеку, якусь стабільність, важливо відчувати контакт один з одним, що я не один. Тому дуже важливо і про це попросити студентів. Будь ласка, по можливості, увімкніть камери. І ми перед цим пояснили, чому це важливо. Да? Для того, щоб ми могли бути в контакті. Нам важливо проговорити, як ми будемо контактувати. Хто не має можливості вімкнути камеру, будь ласка, будьте активні у чаті. Пишіть питання, пишіть коментарі, щоб ми могли контактувати. Щоб не вийшло так, що ми тут самі собі якусь лекцію читаємо, вони теж там, не знаю, чи відволіклися, чи тут, чи не тут, ми не знаємо, де вони. Тобто нам важливо контактувати. Тому що, ну, скажімо, неодноразово під час моїх зустрічей зі студентами лунали повітряні тривоги. Лунали в мене. Ну, в нас в Острозі, ну і природньо є ж студенти в інших місцевостях,
нас, наприклад, може не бути тривоги, а в них тривога. І вони кажуть, ми маємо про це теж домовитися. Якщо у вас буде лунати повітряна тривога, не хвилюйтеся, ви можете залишити нашу зустріч і повернутися тоді, коли ви будете в безпеці. Тобто це не зобов'язує тут вас залишатися, та ми про це теж говоримо. Наступний дуже-дуже важливий момент, тому що теж спілкуючись зараз зі студентами, в них дуже багато страху, пов'язаний цей страх з тим, як їх будуть оцінювати, як вони отримають бали, а як у них взагалі там буде захист практики відбуватися, да? Чи як в них, тобто в них оцього багато страху, як це буде. Тому теж ми там на перших парах традиційно в мирний час говорили теж про те, що в них там будуть завдання, їх треба виконувати, будуть якісь дедлайни. В понеділок нам, ну і на першій нашій зустрічі в такий теперішній час, важливо буде сказати про те, як ми зараз будемо від них, що ми зараз будемо від них очікувати. Вони цього дуже ждуть. І це знизить рівень їхнього стресу. Якщо ми скажемо, що там буде мінімум завдань, а ми пам'ятаємо, що логічне мислення, критичне мислення зараз пригальмоване, ми не працюємо, наша психіка не здатна працювати так, як вона працювала до війни. Ми всі в постійному стресі, стресі хронічному. Тому важливо не завантажувати студентів. Якщо є така можливість, то ну, от працювати так, як колись працювали в школі, що заняття ділити на якийсь теоретичний там фрагмент, лекція, і якийсь відразу і практичний фрагмент, щоб мінімум було їм завдань, ну, таких вже поза аудиторних. Якщо давати, то мінімум, мінімум тих завдань, пам'ятаючи про те, що увага концентрується погано, пам'ять працює погано, логічне і критичне мислення працює погано. Можливо, в когось є зараз така думка, що ми ж то навпаки хочемо їх витягнути, ніби переключити. Ми це робимо, ми переключаємо їх на парах, їх цього достатньо, тому що ми не повинні працювати понад наші ресурси, тому що в стресі ресурси вичерпуються дуже швидко. І те, що ще ми зараз тримаємося, бо там пройшло 3 тижні, а якщо це там пройде 2 місяці чи 3 місяці стресу, то потім наш організм вже не буде триматися. Це відома теорія Ганса Сельє про наш адаптаційний синдром, да, про стресовий синдром. Далі люди почнуть хворіти. Тому, аби, боронь Боже, такого не сталося, важливо турбуватися про себе зараз, лімітувати наші навантаження так, що ми теж не всесильні, не всемогутні, там що статті будемо писати і все робити, і пари проводити. Пам'ятати про себе, тому що нас майбутнє ще буде, і нам треба буде багато працювати в майбутньому. Тому в такий час лімітування – це правило номер один. Ну і теж важливо розуміти, що не всі можуть тривалий час концентруватися на тому, що ми подаємо вербально, так, тому по можливості робити презентації, а і ще важливо саму таку найважливішу інформацію подавати в письмовій формі, аби вони більше аналізаторів задіювали, так, записували основне, тому що багато чого з того, що ми будемо говорити, воно буде просто вилітати, і в такий час це нормально. Да, тому від них чекати чогось багато не треба, і від себе теж не треба. Так, і такі додаткові правила комунікації, на які важливо пам'ятати, так, додаткові. Ну, бути ввічливим, це зрозуміло. Використовувати позитивну риторику. Це дуже важливо. Я зараз покажу вам один слайд. Ось він. Це модель подвійного процесу, яка у 2001 році, тобто це сучасна модель подвійного процесу. Що відбувається з людиною, коли вона пережила отаке гостре потрясіння, да, свого роду втрату, тому що ми втратили мир в країні, ми втратили спокій, ми втратили спокійний сон. Ну, а хтось переїхав, він втратив там місце проживання, якісь комфортні зручності тощо. Дивіться, що відбувається? Тобто в нас є ніби як 2 наших частини всередині. Одна частина – це та, яка зосереджується на тій втраті, і їй постійно шкода. Вона ніби як концентрується на тому, що було, і
жаліє про втрачене, про відносини, які були, да? Про те, як ми зустрічалися, як ми проводили пари, для прикладу, як ми могли там спокійно вийти на двір і спокійно виспатися, а зараз цього немає. Тобто, з одного боку, ми на цьому зосереджуємося, а з іншого боку, важливо зосереджуватися на продовженні життя. Тому що ми живі, ми дихаємо, в нас б'ється серце, ми тут, ми живі. Це означає, що нам треба жити, і в нас є продовження життя. І от тут цими стрілочками, якраз і ці науковці, вони хоч показали, да, я зараз ніби як репрезентую їхню теорію, цими стрілочками вони показують, як коливається стан людини, наш стан і студентський стан. Тобто будуть моменти, коли ми будемо зосереджені, нам буде жаль всього того, що було, і ми ніби от в цьому минулому, да, в тому жалю можемо якийсь час бути. Якийсь час – це нормально, але важливо хоча б на трошки з того стану виходити до другої колони, до другої нашої опори, на продовженні життя, на тому, що я можу робити, да, що я планую робити в найближчих 3 дні, що я буду робити там хоча б на 5 хвилин. Потім людина знов повернеться, да, знов там почне про щось шкодувати. Можна потім знов на 5-10 хвилин її повернути. І це з нами відбувається. Це важливо робити собою, повертати із жалю, повертатися на перспективу, на надію. Є надія, да, надія є. І тому це, що я маю на увазі, позитивна риторика – це риторика, пов'язана з надією. Є надія, я вірю, що ми справимося, так? Наші Збройні Сили справляться. І важливо про це і студентам, і собі постійно говорити. Природньо, якщо будуть виникати ситуації, особливо там, якщо історики, політологи, там інші, можливо, спеціальності, я, на жаль, можливо, не всіх назву, де буде пов'язано з якоюсь інформацією тих подій, які зараз, про ті події, які зараз відбуваються, тут теж дуже важливо подавати лише правдиву інформацію, тому що природньо в кожного є свої якісь переконання, якісь свої інтерпретації, да, якісь свої, важливо не нав'язувати власних інтерпретацій. Тобто тут краще помовчати, просто помовчати, да, бути терплячим, бути спокійним, навіть якщо там ви не згідні з кимось. Да? І важливо вчити цього студентів теж. Важливо це, про що ми зараз говоримо, і їм про це розповідати. Тому що тут важливо бути згуртованим і не акцентувати увагу на якихось наших розбіжностях, а все ж таки на тому спільному, що в нас є. На цьому акцентувати увагу, на спільному майбутньому, на тому, що нам доведеться робити. Так? Що не рекомендовано? Не рекомендовано, так, при спілкуванні з людьми і тим більше студентами вживати, якісь там позиції займати. Не вживати пустопорожніх фраз. Наприклад, все буде добре, не все так погано, а буває гірше, а от там було, а там було. Це природньо. Можливо, комусь буде здаватися, що це підтримує, але насправді це порожня фраза, тому що в наш час всім важко, всім страшно. І краще от приймати те, що є, з надією, що ми справимося, обов'язково з надією, що ми справимося, тому що справлялися наші предки, ми справимося, багато людей справляється. Не докоряти теж важливо. Мається на увазі, там, ви що, не розумієте, що зараз відбувається? Там, не критикувати, що там якесь, вибачте, дурне питання хтось задав, чи ще щось. Та? Не докоряти, не критикувати. Не лякайте, що все дуже погано і там ще щось дуже погано. Та? Не треба лякати, в нас і так хватає того страху. Уникати поширення неспокійної атмосфери. Це теж в продовження того «не лякайте», що всі там генерали продажні. Для прикладу, боронь Боже, да, такі от фрази, вони не допомагають нам триматися, не допомагають нам виживати. Наша задача зараз – максимально виживати і фізично, і психічно, і розумово, да, триматися і виживати. Це ті рекомендації, які ми
склали з Вікторією. І ще один момент про сирену. Якщо буде сирена під час заняття, не страшно, так? Сирена, ми вже трошки до них звикаємо, до тих сирен, знаємо, що... Але тут важливо пам'ятати, попри те, що ми, може, і звикаємо до тих сирен, але сирена все рівно може викликати відчуття паніки і стресу. В різних людей по-різному. І в когось може бути от сирена і паніка. Що робити? Тут наша, важливо пам'ятати нашу мету. Да, що, яка моя функція в такій ситуації? Це два пунктики. Знизити відчуття безпорадності, що все, ми справимося. І потім заохотити до активності. Ну, вже потім, да, заохотити до активності. Отже, простих чотири кроки. Перший крок – це заспокоїти. Якщо б прозвучала сирена, і хтось там каже, ми, по-перше, попередимо студентів про те, да, що якщо раптом будуть сирени, вони спокійно залишають наше заняття без ніякого відчуття сорому і провини. Сирена прозвучала, вони йдуть в безпечне місце. Якщо звучить під час нашого заняття, от в нас, да, що в мене зараз сирена, але не хвилюйтеся, все добре, там я не одна, якщо ми про себе говоримо, це теж важливо. І вони будуть повторювати за нами, так? Вони будуть ніби як, от бачите, я навіть це слово не можу згадати. Ну, одним словом, вони будуть нас дзеркалити, вони будуть повторювати нашу поведінку. І про це важливо сказати. Якщо, наприклад, в когось сирена, теж важливо заспокоїти, що будьмо спокійні, все добре, ви не самі. Да? Навіть якщо в будинку там нікого більше немає, можна запитати, чи зараз хтось з тобою вдома є, де ви пересидите цю сирену і так далі. Вчора я теж чула, що не всі ховаються від сирени, від повітряної тривоги. Безумовно, якщо в когось рівень, ну, от, тривожності достатньо такий стабільний, і він покладається на, ну, на Бога, на інші вищі сили, та, на, загалом, вибачте, на вищі сили, чи там ще щось, і він не ховається від сирени, безумовно, це може бути там право кожного викладача, право кожного з нас. Але потрібно пам'ятати не тільки, думати не тільки про себе, а про те, що студенти можуть боятися і насаджувати їм свою думку, що не бійтеся, бо ми все буде добре. Да? Ми не знаємо, як буде. Тому краще зайти все ж таки в безпечне місце, так, як нас інструктують відповідні там посадові особи, да, які постійно про це говорять, що важливо все ж таки йти в укриття або в якесь більш безпечне місце подалі від вікна. От, скажімо, ми зараз сидимо за ноутбуками прямо перед вікном, більшість з нас, да, то хоча б попросити, щоб відійшли від вікна подалі, десь, можливо, в коридор чи в якісь сіли подалі до якоїсь стіни несучої. Це важливо нагадувати і не нав'язувати там, що не бійтеся, не ховайтеся, ну, правильніше і краще так, щоб потім ми не відчували якусь свою провину для нашої ж безпеки і для безпеки наших студентів. Після повернення, наприклад, там вже завершилася повітряна тривога, ми повернулися до заняття. Важливо повернутися до активності. Так? І тут забрати відчуття безпорадності, подихати, можна використати, ну, елементарні там техніки дихання. Я поділюся в кінці, чи розслабити. Тобто тут важливо застосувати якусь техніку. Да? Якщо навіть, ну, не всі ж побігли в укриття, може там з групи побіжить 3-4 людини, а інші продовжать заняття. Але якщо тих 3-4 повернулися, ми можемо приділити їм увагу. І 2 хвилинки, це не забере багато нашого часу, але 2 хвилинки приділити їм увагу, подихати всім разом, воно всім буде корисне, розслабитися. Ну і далі продовжувати через якусь активність, да, через якусь дію. Тепер ми можемо взяти наші ручки в руку, відкрити наші конспекти і продовжити там працювати, для прикладу. І в кінці підсумувати, да, просто розказати, що був сигнал тривоги,
Там в Ані чи в когось був сигнал тривоги, але зараз вже все спокійно. Ми можемо продовжувати заняття. Давайте, будь ласка, там подихаємо і приступимо до заняття. І далі продовжуємо собі спокійно заняття. Ну і теж ще один такий момент. Якщо в когось перша пара, аби не забутися про хвилину мовчання, можна відразу собі поставити в презентацію цю картинку чи якусь іншу картинку підготувати, так, щоб не забутися про цю хвилину мовчання і вшанувати пам'ять так, тих, хто загинув за нашу з вами свободу. Ось, і це можна підготувати наперед, або можна використати оцю картинку, яка в мене є, її теж можна використати. І кілька моментів про основні проблеми, з якими можна зустрітися, і до цього потрібно бути готовим під час обговорень на занятті. Це те, з чим ми вже зустрічаємося, і ми проговорюємо з нашими студентами. Нам, можливо, ну, якоюсь мірою простіше, бо ми психологи, і все, що ми робимо, ми говоримо. Так, тобто наші теми перегукуються з тими техніками і з тими всіма ситуаціями, які ми там обговорюємо, але навіть і на ваших заняттях. З чим можна зустрітися? На жаль, уже є такі стани, при яких люди можуть зневажливо ставитися до тих, хто не в Україні. З презирством, зі злістю ставитися до тих, хто не в Україні. Я знаю, що у нас є низка викладачів, які не в Україні. Тут важливий момент, непростий, але важливий. Є категорія осіб, які зневажливо ставляться до тих, хто не в Україні. Дивіться, це делікатне питання, але важливо про це говорити і важливо про це розуміти. Дивіться, той, хто виїхав, і ми так само пояснюємо студентам, це не є виправдовування там себе чи виправдовування когось іншого, це звичайне розуміння. Люди з різних причин виїжджали, і кожен виживає так, як може виживати. І в тому, що в людей є інстинкт самозбереження, в цьому немає нічого стидного чи поганого. В перші дні, які хто там виїжджав, бо багато студентів за кордоном, да, багато, ну, або в іншому місті вони переїхали, і є викладачі. Що в перші дні там справді спрацьовував інстинкт самозбереження. Це важливо розуміти. Тому люди рятувалися, можна навіть сказати, на якомусь інстинктивному рівні. Багато з тих, хто зараз не в Україні, бо я так само спілкуюся з деякими людьми, в них може з'являтися відчуття сорому, що вони нібито виїхали, а зараз вже і не туди, і не сюди. Тут важливо теж розуміти, що тут не соромно за те, що виїхали. Перше, той, хто виїхав, на це в нього були свої причини. Той, хто виїхав з маленькими дітьми, це розумне рішення, тому що діти – це наше майбутнє. І важливо, щоб діти не переживали надмірних і зайвих стресів, які доводиться переживати, тому що дитяча психіка не здатна справлятися повною мірою, да, тут і доросла не здатна, а дитяча тим більше. Тому, якщо виїхали викладачі з маленькими дітьми, ну, це теж в підтримку тих викладачів, і так, щоб ви більше впевненості відчували, і якщо раптом десь зустрінетеся от з таким, да, що там хтось виїхав, не виїхав. Дивіться, отже, перший момент, що кожен рятується так, як може, і ми не маємо права засуджувати цих рішень. Другий момент. Важливо триматися разом, об'єднатися. Те, що в нас війна, війна у всіх. Війна в Маріуполі, війна в Києві, війна в Харкові, війна в Рівному, війна в Острозі, у Львові, війна в нашій країні. Тому обесцінювати страждання тих, наприклад, хто зараз знаходиться в Острозі, і тут більш-менш відносно безпечний регіон, це, ну, потрібно про це говорити, що ми всі переживаємо горе, горе велике, і є певні стадії переживання горя.
Перша стадія – це шок, і ми всі її пережили, цю стадію, в перші дні. Можливо, ще хтось знаходиться в тій шоковій стадії, але більшість вже вийшло з неї. Наступна стадія – це злість. І от багато хто от може цю злість зараз переживати. Да? І ця злість може проявлятися в тому, що хтось когось там звинувачує в тому, що о, що ти переїхав, в тебе і так спокійно, там, чого ти, а там не так, і ще якось. Да? Важливо пояснити, що ми всі переживаємо горе. Горе для всіх. І переживання горя мають певні свої стадії. Тому ми всі горюємо. І нам всім болить, да? І тим, хто в Маріуполі, і тим, хто в Острозі, і тим, хто ще десь там в інших, в Херсоні. У нас спільне горе, і ми маємо спільно це горе прожити. Тому оця ворожнеча, хтось десь не так, хтось менше страждає, хтось більше страждає, вона зараз недоречна. Тут важливо об'єднатися і розуміти, що ми разом страждаємо. І про це важливо говорити теж студентам, тому що є багато такого розпалювання, да? Що той виїхав, той не виїхав, той в безпеці, той не в безпеці, і один одного в чомусь звинувачує. Це треба пригальмовувати, тому що тут важливо зосередитися на тому, щоб триматися разом. Ваша біль – це моя біль, та моя біль – це ваша біль. Ми спільно це все проживаємо, і про це важливо студентам говорити. От є такий слайд, я теж його підготувала, про турботу, про співчуття. Це теоретичний кусочок, є три потоки співчуття, та, турботи про інших. Від мене до інших – це коли я можу співчувати іншим, я чутлива до біди. І так кожен з нас, да, чужих, до чужих бід, ми не байдужі, нам болить. І готовність допомагати, хто чим може, ми це робимо. Це важливо пояснювати і студентам. Другий потік нашого співчуття, нашої турботи – це від інших до мене. Наприклад, і це теж важливо, якщо я підтримую когось, я намагаюся поспівчувати, я роблю це щиро, я хочу допомогти. Є люди, які не приймають такої підтримки. Вони, в них певна установка не на те, щоб встановити контакт. Установка не на відносини, не на стосунки, да, а на те, щоб там закритися в собі і в одиночку переживати оцю одинокість і самотність, що ніхто так, як я, не страждає. Тобто важливо про це теж розуміти. Я хочу допомогти, я уважна. І я співпереживаю, да, я уважна до твоїх потреб, і це приймати. І важливо про це теж розказати. Ну і, звичайно, від себе до себе, тому що важливо турбуватися про себе і не займатися оцим самозвинуваченням, яке теж у багатьох може бути присутнє, а поширювати це співчуття і турботу і на себе. Так, я зробила те, що я маю робити, я роблю те, що я можу робити, і так далі. І вчити цього студентів, щоб вони не займалися поїданням один одного, ну або самопоїданням. Це теж дуже важливий момент, який зараз є. Ну і ще один момент – це неприйняття невизначеності. Ми не знаємо, так, як буде, коли закінчиться війна. Ми єдине знаємо, що вона точно закінчиться. І ми переможемо. Ось. Але ця невизначеність теж багатьох лякає. І багато питань. Там, а як ми будемо деки здавати, якщо це випускні курси, а як? Тобто, дивіться, тут теж важливо студентам пояснювати і розуміти для себе. Ми знаходимося в ситуації невизначеності. І це треба прийняти. Нас, тут важливі такі кілька моментів. У нас є минуле, у нас є теперішнє, у нас є майбутнє. Те, що ми можемо, тобто є минуле, там, де ми можемо жаліти про те, що було, майбутнє, яке нас може лякати, бо ми не знаємо, що буде, і є теперішнє, тут і тепер. Зараз я тут, ми разом з вами тут, ми живі, ми в безпеці, ми відновлюємо навчання, ми стараємося зробити його ефективним, ми турбуємося один про одного. Ми тут. Тобто сконцентруватися на теперішньому, на тут, що є. І в цьому теперішньому, тому що часто людина, яка не може прийняти свою
взагалі невизначеність в тому випадку, коли вона відчуває свою слабкість. Наприклад, якщо вона відчуває, що вона втомлена, що вона не має сили, і вона не знає, як вона з цим буде справлятися, то в такому випадку невизначеність для неї прирівнюється до загрози, до небезпеки. Якщо я не знаю, що буде, це те саме, що я зараз в небезпеці, бо в мене зараз немає сили з цим справитися. Так? То чому важливо турбуватися про себе, дбати про себе, щоб відчувати якусь мінімальну силу, що я справлюся, в мене є сила, я знаю, на кого я можу опертися і так далі. Ось друга причина, чому люди не можуть прийняти невизначеність, це якщо вони ставлять за високі очікування або ставлять за високі стандарти для себе, ну, для студентів, за високі стандарти. Так? Ми багато від себе можемо вимагати. І, відповідно, по тих стандартах я відчуваю, що я не справлюся. По тих стандартах я можу відчувати, що я гірша, я слабша. І тому невизначеність мене лякає. Невизначеність мені є загрозою. Сподіваюсь, ви зрозуміли так суть того, що я хотіла донести. Якщо ми будемо залишатися максимально в ситуації тут і тепер, що я можу зараз, що я роблю зараз, я зараз живу, я зараз те і те роблю, я на це можу опертися, я на таких людей можу опертися. І не ставити надміру високих вимог, очікувань, це буде додавати нам сили. І ми зможемо рухатися вперед з цим, да, з цією впевненістю в собі. Ну, ось, власне, ті моменти, про які я хотіла сказати. Ось. І ну, от, на таке вже завершення мого монологу, бо потім я хотіла би від вас почути, можливо, якісь питання є чи коментарі, але хочу зараз вам теж про, щоб вже не я говорила, включу невеличке відео про одну із технік розслаблення, розслаблення наших м'язів, яку ми можемо застосовувати і зараз спробувати на собі, і застосовувати разом зі студентами. Скажіть, будь ласка, чи готові? Готові. Готові. Дуже дякую. Я тоді вмикаю. Ситуації впливають на наше фізичне та психічне самопочуття. Отже, що відбувається, коли ми відчуваємо стрес протягом тривалого часу? Постійні стресові ситуації викликають навантаження на організм, що може призвести до фізичного болю, такого як біль у плечах, спині або животі, головний біль і навіть проблеми зі сном. Щоб впоратися з цим болем, іноді ми робимо такі речі, які не є для нас корисними. Дехто намагається зменшити стрес, вживаючи занадто багато їжі, інші сердяться і звинувачують своє оточення. Щоб запобігти накопиченню стресу в нашому тілі, інколи нам потрібно допомагати йому позбутися цього стресу. Фізіолог Едмунд Джекобсон винайшов простий метод для зняття напруги. Згідно з методом Джекобсона, ми повинні скорочувати всі важливі м'язи нашого тіла, щоб розслабити. Цей метод веселий, і його можна практикувати в будь-якому місці, в будь-який час. Кожен раз, коли ми вибираємо якусь частину нашого тіла, скорочуємо її на 5 секунд, а потім розслабляємо. Зверніть увагу, що ви не маєте затримувати дихання під час скорочення м'язів. Почнімо з ніг. Підніміть ноги вгору і скоротіть м'язи. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, тепер розслабте м'язи. Які зараз відчуття у ваших ногах? Чи щось змінилося? А тепер спробуємо те саме з животом. Напружте живіт, так ніби він прилипає до спини. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Давайте перейдемо до рук. Стисніть руки в кулаки і напружте. Відлік 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1
і розслабтеся. Тепер давайте продовжимо з руками. Зігніть ваші руки до тіла і скоротіть м'язи. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Далі плечі. Знизьте плечима, притисніть їх до вух якомога сильніше. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Переходячи до шиї, опустіть голову до грудей, відрахуйте 5 секунд. Переконайтеся, що ви розслабляєте шию повільно, а не відразу. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Продовжуємо шию. Обережно поверніть шию вправо, відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. А тепер обережно поверніть шию вліво. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Переходимо до обличчя. Стисніть щелепу якомога сильніше, ніби ви кусаєте щось. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Міцно закрийте очі, не відкривайте їх, поки ми не скажемо. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Тепер напружте брови, так ніби ви справді стурбовані або злі. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Тепер перейдемо до чола. Подивіться здивовано. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Готові посміхатися? Посміхніться і отримуйте цю посмішку. Я маю на увазі справді посміхніться. Зворотній відлік. 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Наразі це все. Ми закінчили. Чи ви не відчуваєте себе трохи інакше, трохи спокійніше? Наступного разу, коли ви будете виконувати цю вправу, краще повторити кожен комплекс вправ двічі. Зрештою, спробуйте практикувати цей метод розслаблення якомога частіше. Дякую. Хто тут ще до цих пір? Хотіла вас запитати, як ви зараз себе відчуваєте? Якщо оцінити ваш рівень тривоги, рівень стресу, напруження від 0 до 10. Можете так само в чаті написати. Дякую, хто пише. Дякую, Оксана Володимирівна. Дійсно, це дуже хороший такий тренінг і момент релаксу. Дякую, Ольга Іванівна. Так, дякую. І, звичайно, що на завершення залишаємо наші контакти. Сподіваюся, мене знають. Знають нашу Вікторію Кондратюк. Ви можете звертатися і так само студентам нагадуйте про те, що в нас працює психологічна служба, що вони можуть звернутися, якщо вони відчувають напруженість, злість, тривогу, страх. Сподіваюся, що я впевнена, та, і маю таку надію, що ми будемо корисними для інших, тому що до нас звертаються і дякують потім. Ось тут наші контакти. Можна писати на пошту, можна телефонувати, чи там Viber, Telegram. Ось, і також маю нагадати про те, що працює група підтримки для усіх бажаючих. Її проводить наша Вікторія. Ну, або там будемо чергуватися. Понеділок, середа, п'ятниця о 20-й годині.
І теж є посилання. Я цю презентацію перешлю для Руслани Володимирівни. Там, можливо, вони десь розмістять, так, щоб кожен мав до неї доступ. Ось, ви можете звертатися і будемо разом в ці непрості дні, будемо один одного підтримувати. Дякую вам за увагу. Ну, а тепер, звичайно, якщо є питання, коментарі, то я тут. Будь ласка. Да, Оксаночка Володимирівна, в мене не так запитання, як хочу щиро вам подякувати. Дійсно, корисне дуже заняття. А ще знаєте, чим от зараз себе, як кажуть, заспокоюю, тому що половина моя лишилася в Острозі, половина я тут в Брно. Мусила до старшої поїхати. Перепрошую зараз за емоції, менш вивезла. Але зараз я читаю чудову книжку. Чудову книжку Бодо Шефера, яка мене рятує, тому що я раніше читала дуже багато його більш таких фінансових рекомендацій, шлях до фінансового успіху. А зараз я перечитую вже другий раз її, відверто, Бодо Шефер, «Закони побідітелі». І ви знаєте, ну там 30 законів, які серйозно сьогодні слушні. І якщо хто бажає із моїх дорогих колег, я можу надіслати для викладачів, бо дуже чудова книжка. Навіть такий один приклад, з яким я поділилася зі студентами. Ви знаєте, це чудово з історії, і от зараз дуже багато пишуть в фейсбуках і в інших електронних мережах, як от відноситься сьогодні влада до Маріуполя, і ми бачимо, яка підтримка і так далі, але чи гартує стільки жертв? І ви знаєте, один єдиний приклад, який я розповідаю для студентів, це приклад Черчилля, коли в Другу світову війну дійсно безпрецедентно і просто настільки безжалісно бомбили Велику Британію і Лондон, і багато дуже його колег зібралося в його кабінеті і просили, що може капітулюйте, пожалійте людей і так далі. І він підняв руки в чорне небо і сказав: ніколи, ніколи, ніколи не здамся. І я вірю щиро в перемогу України, я вірю щиро в перемогу наших Збройних сил України. І це ми повинні, як приклад, розказувати для наших студентів, бути сильними і ділитися з цими прикладами. І я їм раджу, теж надіслала цю книгу, щоб вони читали, окрім фінансової обізнаності. Я зараз на Мішпаці розказую і такі речі. Ось, бо просяться навіть діти, я під час, перепрошую, але тижня сампо навіть проводила одну додаткову лекцію, і під час попереднього тижня проводила лекції, бо діти просто просяться на пари. Ось, і щиро-щиро дякую вам за сьогоднішні дійсно і тренінг, і коментарі, бо, ну, коли ти навіть не близько дома, то ще важче. Дякую вам всім. Оксана Володимирівна, я вам трошечки допоможу. Зараз я ще коментарі від наших викладачів. Ну, тут нам дякують і всі просять пам'ятку для викладачів, презентацію. Зокрема, от Анна Олександрівна Новоселецька просить зробити таку презентацію для студентів, щоб т'ютери могли надати її для студентів. Тобто, ну, ми домовилися, так, шановні колеги? Оксана Володимирівна мені надішле цю презентацію, і я її надішлю для ваших заступників деканів з виховної роботи, а вони вам уже всі понадсилають, зроблять розсилку. Тому що насправді це заняття ми організовували сьогодні, дійсно, ви бачили, що не тільки для викладачів, а й насамперед ще й для т'юторів, тому що все, що сказала сьогодні Оксана Володимирівна, воно корисно не тільки для нас, а й для студентів. Дякую нам, Сергій Йосипович. І теж дуже приємно читати, що колеги нарешті трошечки заспокоїлися і теж хочуть запитати, чи можна посилання на відео, на презентацію. Звичайно, що в цій презентації буде посилання на відео, так, Оксана Володимирівна, наскільки я розумію? Так, так. Ви це все отримуєте. Ну, тут ще запитання щодо оцінювання студентів на практичних заняттях, про психологічний аспект оцінювання студентів на практичних заняттях, якщо Оксана Володимирівна щось може нам порадити. Тут дякую, Руслана Володимирівна, і за коментарі.
Не знаю, що сказати так відразу, бо не маю теж такого досвіду оцінювання, те, про що я розмірковувала. Дивіться, якщо ми проговоримо для студентів, що ми мінімальні завдання для них даємо, тому що ми розуміємо їхній стан, багато хто задіяний в інших сферах, там і волонтерить, і взагалі оці всі переживання, не всі справляються, тому мінімум завдань. Ну і природньо вже, що стосується тих мінімальних завдань, ну давайте, мабуть, разом тоді обговоримо, хто як там планує оцінювати, тому що якщо завдання просте, я зараз розмірковую вголос, а якщо ми і так, те, що від нас залежить, ми спростили завдання максимально, воно і так достатньо просте, ну то, мабуть, за певними критеріями, які ми звикли, так, там виконав, не виконав, як варіант. Тобто мова не, ну або якщо там мова йде про складність завдання, ну якщо завдання прості, то мабуть повинні бути чіткі критерії, які і були до цього. Так, просто не ускладнювати самих завдань. Не ускладнювати. Я так, мабуть, буду робити. А чи можливо там хто присутній, хто відсутній? Ну теж давати, то тут вже Дмитро Михайлович говорив вчора для нас, що максимально бути гнучкими, бо не всі можуть бути присутні, давати можливість їм потім, да, як з курсовими, плагіатом. Ой, то Леся Миколаївна, то в нас ті самі питання вчора виникали, які ми задавали для Дмитра Михайловича, як бути з тим всім. Ми не знаємо, я тут як психолог точно не знаю відповіді на ці питання, бо є методичний відділ, є якісь вимоги, хтось там проходить акредитацію, і це освітній компонент наших ОПП, які мають бути. Може, тут Юлія Віталіївна є, Шулик, можливо, після вчорашньої зустрічі були якісь варіанти, да, щоб теж всіх нас заспокоїти, бо теж маємо курсові, маємо і так далі. Ну, плагіат, то тут зрозуміло, там перевірити, а взагалі, які вимоги до тих курсових, чи ми їх будемо міняти, чи... Ну, шановні колеги, я думаю, що ми тут вже переходимо до іншої теми, і я думаю, що ми ще не раз зустрінемося в процесі, правда, Юлія Віталіївна? Теж будемо бачити, які будуть виникати проблеми, якийсь буде досвід в когось, будемо ділитися, і просто виходимо з того принципу, що, який сказала Оксана Володимирівна, будемо триматися разом, тобто буде в кожного свій досвід, ми зможемо обговорити без якихось нервів, без звинувачень взаємних, спокійно обговоримо, пам'ятаючи, що саме головне для студентів, для нас зараз, це бути в безпеці, вижити. Ось, а все інше ми надолужимо. Що стосується, звичайно, я вважаю, плагіату, то тут не може бути ніяких речей. Плагіат не, абсолютно не можна допускати ні в яких, в жодних ситуаціях, і воєнний час для цього не відміняє плагіат. Тут ставлення абсолютно, як на мене, однозначне. Отже, чи є в когось такі, шановні колеги, чи запитання, чи коментарі саме по темі сьогоднішнього заняття, те, що стосується взаємодії зі студентами, те, що ми очікуємо, можливо, ви теж маєте, може, до вас писали студенти, може, ви дійсно знаєте якісь їхні там психологічні проблеми, ну, які зараз Оксана Володимирівна може дати відповідь, чи ми можемо обговорити. Оксана Володимирівна, нам тут дякують, шановні колеги, за корисну зустріч. Ну, якщо немає, шановні колеги, більше запитань, я теж ще раз хочу подякувати і вам усім за те, що ви знайшли можливість, і за те, що ми зустрілися. Дуже шкода, що ну, можна було б і більше колег, щоб приєдналися, але, як сказала Оксана Володимирівна, ми толерантно до всіх ставимося. Очевидно, що в людей є якісь проблеми, свої завдання, але у нас є запис. Не турбуйтеся, всі т'ютори, викладачі зможуть отримати цей запис. Оксана Володимирівна, дуже вам дякую за таку корисну лекцію, тому що ви абсолютно всі такі от нюанси охопили. Тобто ми зрозуміли про те, в якому ми зараз стані, в якому стані абсолютно так дзеркально перебувають наші студенти, про техніки, які ми можемо застосовувати, про якісь принципи взаємостосунків, які зараз мають бути не тільки між викладачами і студентами, а загалом між усіма нами. І я дуже сподіваюся, що наші зустрічі такі будуть продовжуватися.
Дякуємо організаторам і Оксані Володимирівні. Дуже плідно і раді були побачити кожного. Справді, ця зустріч була досить корисною для нас усіх. Ну і що ж, залишилось сказати, всі ми віримо в перемогу, Бог нам помагає. Слава Україні! Смерть героям слава! І до перемоги! І до перемоги! Все, тримайтеся, ви класні! Тримайтеся, колеги! До побачення! До побачення.